вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. На вулиці Адмірала Макарова сталася бійка, яка закінчилась стріляниною. В обласному будинку художньої творчості вшанували пам'ять загиблих воїнів в російсько-українській війні. Сьогодні у Миколаєві біля одного з ресторанів на вулиці Адмірала Макарова між водіями автомобілів Toyota та Lexus сталася сутичка за місце для паркування, яка закінчилась стріляниною. Світлана Бабаріка, дочка водія автомобіля Toyota, розповідає, сварка між її батьком і водієм та пасажиркою Lexus виникла через перегороджений ними виїзд. Мій батько через відкрите вікно попередив хлопця та дівчину про те, що вони стоять на дозволеному місці і заважають заїзду, щоб вони від'їхали. Розпочався скандал. Дівчина почала грубо відповідати людині, якій 71 рік. Мама моя поруч з водієм сиділа з татом. Зробила зауваження дівчині, що у неї такого віку онуки. Дівчина ця вийшла з машини і так стрибнула у вікно відкрите, що вдарила мою маму в обличчя, розбила їй окуляри. В цей момент підскочив хлопець її, який поруч з нею сидів, і став через це ж відкрите вікно кулаками в обличчя бити мого батька. Завдав йому десь 15 ударів. Після цього батько взяв травматичну зброю. Вони хотіли їхати, побігли до машини, хотіли втекти з місця злочину. А тато взяв травматичну зброю, підійшов і каже: «Залишіться до приїзду поліції». А вони почали їхати на нього машиною. І тоді він вистрілив в заднє скло бічних дверей їхнього автомобіля. Після цього хлопець вийшов з автомобіля і вдарив батька по голові. Батько втратив свідомість і впав на землю. І цей хлопець став бити його ногами. Повідбивав йому все. І зараз ми лежимо вже в стаціонарі. В ЛШМ, де ми лежимо, батька привезла швидка. Те, що водія автомобіля Toyota доставили до лікарні швидкої медичної допомоги, підтвердив головний лікар Олександр Дем'янов. Речник патрульної поліції Віталій Душко говорить, патрульні отримали повідомлення про бійку на вулиці Адмірала Макарова близько 8 години ранку. Коли екіпаж прибув на місце, конфлікт ще був, але вже активної бійки не було. Патрульні припинили конфлікт і з'ясували, що два водія з дружинами поспорили начебто із-за місця для паркування. Почався конфлікт, розпочалася бійка, та один з учасників бійки достав предмет, схожий на пістолет, та здійснив кілька пострілів в бік опонентів. У чоловіка при собі пістолета не було, тому патрульні викликали слідчо-оперативну групу і здійснили охорону місця події до прибуття слідчих. Всіх учасників події доставили до відділку поліції, каже речниця Нацполіції Інна Парфенова. Зброю поліцейські вилучили, яку в подальшому направлять на експертизу. Усі обставини події встановлюються і найближчим часом події буде надана правова кваліфікація. Поки що відомості про конфлікт внесені до журналу «Єдиного обліку». Вікторія Андрушків, Катерина Максименко, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. З водієм та пасажиркою «Лексуса» кореспондентам Суспільного зв'язатися не вдалося. Грошову винагороду виплатить «Приватбанк» за інформацію щодо нападу на відділення на вулиці Космонавтів, яке сталося вчора, 16 лютого. Про це повідомив заступник директора Центрального офісу в Миколаєві Віталій Казимір. Відділення зараз не працює, тут тривають слідчі дії та підраховують збитки, спричинені вибухом. Я хочу звернутися до всіх миколаївців, що «Приватбанк» об'явив винагороду у сумі 50 тисяч гривень за любу інформацію, підкреслюю, люба інформація, яка може нам допомогти знайти зловмисників. Олена та Юлія, які живуть поряд, вибуха не чули. Банкомат заклеєний папіром. Сама в шокі, я тільки побачила. Не слышала. Ні з ким не общалася. Вибух стався 16 лютого о 2:40. Травмованих немає, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова. Зловмисники проникли усередину, віджавши вікно, забрали понад 250 тисяч гривень та зникли. На місці подій працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Наразі, чим саме підірвали зловмисники банкомат, встановлюється. Слідчі за вказаним фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка в особливо великих розмірах. Санкції статті передбачають до 8 років ув'язнення. Наразі слідчі та оперативні співробітники розшукують зловмисників, встановлюють усіх осіб, причетних до вказаного злочину.
Підірване обладнання, скоріш за все, буде списане, розповів Віталій Казимір. Олександр Гордієнко, Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Виділення 6 300 000 гривень на лікування дітей, хворих на діабет першого типу, не узгодили. У Миколаївській обласній раді відбулось засідання комісії по виділенню коштів з обласного бюджету на лікування та обстеження важкохворих дітей Миколаївської області. Олександр Мальник – голова громадської організації «Солодкі діти». Організація створена для допомоги хворим на цукровий діабет дітям. Чоловік говорить, у Миколаївській області 256 дітей хворі на діабет першого типу, які потребують щоденної допомоги. Була закупівля державна, це інсуліни, ну, це і зараз вона є, це обов'язкове для дітей, воно на 100% вони виконуються. І якась невеличка частина тест смужок. Ну, у 2018-му було десь 8 чи, ну, 8-10, у 19-му також 8-10 цих упаковок. На, ну, 8 упаковок – це 400 тест-смужок. 400 тест-смужок, якщо в день десь 8, ну, десь там півтора місяця, ось це цих 8 пачок. А все інше – це зі свого карману, вже докупаєш. Це не стосується, що треба ще ланцети для проколювання, треба ще шприци докупувати. А дитина – це ще солодощі безцукрові, це цукрозамінник. Депутати зібрались на комісії, щоб обговорити виділення грошей з обласного бюджету на лікування та обстеження важкохворих дітей Миколаївської області. Максим Невінчений говорить, програму не отримував. Я зараз узнаю, що ви хочете перерозподілити ці гроші. Якоби під, благовідним предлогом на виключно інсулінозалежних людей. Я хочу сказати, що дійсно предлог благовідний, однак основная задача, которую мы ставили при организации этой комиссии, формировании положений и голосовали, это вот те исключительные случаи, когда необходимо вмешательство и конкретно вот человеку, у которого реально сложность, помогать адресно. Что вы пытаетесь сделать? Вы пытаетесь увести, пойти по тому, что это тоже дети. Давайте будем помогать по инсулину, а давайте будем помогать по давлению, еще по какому-то вопросу. Представниця департаменту соцзахисту Галина Стопченко говорить, отримала 253 звернення від батьків дітей, які хворі на цукровий діабет, і планувала віддати програму про виділення допомоги членам комісії сьогодні, під час засідання. Це також важкохворі діти. Дивіться, давайте. Це також важкохворі. На мене роблять тиск. Це не можна так робити. У мене постійно тиск піднімається. Мені постійно телефонують, приїжджають в мій кабінет. Це не можна робити. Члени комісії не дійшли згоди стосовно надання допомоги хворим дітям на цукровий діабет першого типу. Сьогодні виділення грошей не узгодили. Наступного разу депутати зустрінуться 20 лютого об 11 годині. Олександр Грись, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. З таким гаслом, відкриваючи тиждень іноземної мови, в 39-й школі представили освітню платформу «Едігет». Спілкувалися не лише звичною для школярів англійською та німецькою, під час заходу знайомились також з арабською мовою. Арабська каліграфія – одне з найпросвітніших мистецтв світу. Арабською мовою написано справа ляліва. Мислять 28 символів. Це сім'я Джендея, в якій 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. 16-річний Анас Джендея каже, в Миколаїв переїхали з Палестини, бо там війна і вже рік, як родина не чує вибухів. Вони вільно спілкуються англійською та рідною арабською. Найменші діти ходять у садочок, четверо старших – учні 39-ї школи. Поступово вчать ще дві мови – українську та російську. Тут моя старша сестра, оці дві, 11 клас. Тут моя старша сестра навчається в 11 класі, я в 10-му, молодші брати в 8-му та 6-му. Зараз ми лише вчимо українську мову, але, наприклад, мені вона дуже складно дається. Перед уроками в школі відбувся інтерактив. Так розпочали новий тиждень, що буде присвячений іноземним мовам. В заході брали участь як діти, так і їхні батьки.
наша мета, наше гасло спілкуватися, вільно спілкуватися іноземними мовами, тому що це одна є із основних компетентностей сучасного випускника і один із основних навиків володіння компетентностями в 21 столітті. В цьому переконана й учениця випускного класу Аліна Петросян. Дівчина вивчає англійську з дитячого садочку. Окрім школи, займається з репетитором. Каже, під час подорожі світом спілкується іноземною мовою. Особливо я також познайомилася з багатьма цікавими людьми завдяки англійській і планую пов'язати своє життя з англійською мовою в майбутньому, тобто поступити до університету та потім, можливо, переїхати в якусь країну, вже на англійській, чи просто подорожувати. Всього в школі навчається 736 учнів. Наші діти не просто навчаються за звичайними підручниками. З початкової школи вони навчаються за оксфордськими підручниками. Тобто вони дійсно широко, глобально вивчають іноземну мову. Так, як одна з 10 ключових компетентностей нової української школи на сьогодні нам про це каже. 2 роки тому в 39-й школі почали викладати німецьку. Зараз її вивчають в 5-му та 6-му класах. Англійську викладають всім, починаючи з першачків. Аби малечі було цікаво та весело, ранкові руханки відбуваються англійською. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. В обласному будинку художньої творчості вшанували пам'ять загиблих воїнів в російсько-українській війні та вручили обереги «Батьківське серце» дітям загиблих миколаївських військовослужбовців. Данило Гончарук – син Миколи Гончарука. Чоловік загинув за 2 місяці до мобілізації 22 травня 2015 року. Хлопець одягнений у вишиту сорочку, на якій вже висить 2 відзнаки батька. Орден за мужність та відвагу 3-го ступеню та Герой Миколаївщини посмертно. Я дуже пишаюся ним, тому що він пішов на війну і пожертвував собою заради нас, щоб ми жили зараз в мирному місті і не було у нас ніякої війни. Оберіг «Батьківське серце» не розроблявся дизайнерами, говорить президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебриківський. Сиділо 5 воїнів АТО, які сиділи і самі придумали це. Це те, що вони пройшли через голову, через розум і через серце. І це вони, воїни російсько-української війни, придумали модель. Що таке оберіг «Батьківське серце»? Це кусочок срібла в вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові. Це не кулон, це не якась медалька, це оберіг. Тобто, щоб кожна дитинка загиблого героя поряд із хрестиком носила частинку батьківського серця. 131 дитина отримала оберіг «Батьківське серце», говорить організаторка заходу Руслана Миронюк. Це дуже добра така подія, тому що пам'ять повинна бути. Дітки повинні знати, що побратими завжди піклуються про дітей, про мамів, які залишилися, на жаль, без їхнього надіжного плеча. Це батька. За даними спілки «Бойове братерство», на Миколаївщині зареєстровано 136 дітей загиблих воїнів. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні поступився баскетбольному клубу «Одеса». Команда Віталія Чернія має лише 1 перемогу в останніх 8 зіграних матчах в рамках суперліги «Парі матч». Першу чверть господарі розпочали з рахунком 5-0. За 2 хвилини до кінця миколаївці зрівняли рахунок 15-15. У 10-й кінцівку першої 10-хвилинки провели краще за гостей – 20-17. На велику перерву команди пішли з рахунком 43-36. У 3-й чверті миколаївці краще почали грати у захисті, і 3-ю 10-хвилинку гості закінчили з перевагою в 1 очко – 56-57. В останній 10-хвилинці одесити змінили хід гри на свою користь. У підсумку 77-74 – це 16-та поразка Корабелів у цьому сезоні з 22 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу в обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Корабелів Квентін Петерсон – 29 очок, 13 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, 6 передач. В Одеси – Брюс Мейсі – 20 очок, 2 підбирання і 4 перехоплення. МБК Миколаїв у турнірній таблиці 8-й, БК Одеса – 5-й. Наступну зустріч МБК Миколаїв проведе 27 лютого у спорткомплексі «Надія» проти БК «Київбаскет».
відбувається наприкінці. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось.